Позже президент официально обратился ко всем гражданам. Он отметил, решение Европарламента о предоставлении безвиза подтверждает признание эффективности проведенных реформ в Украине. Их на пути к визовой либерализации было более 150. Поблагодарил гарант и украинских военных, которые ценой собственной жизни защищают границы нашего государства. Рішення Європарламенту – це значно ширше, ніж вільні подорожі і свобода пересування. Це ще й більша гордість за українське громадянство та привабливість українського паспорту. Це символ приналежності України до спільного європейського цивілізаційного простору. Це яскравий маркер того, що Україна – частина об'єднаної Європи від Лісабона до Харкова, і ми поділяємо спільні цінності.